запрошуємо наших гостей. І вони... Заходьте, хлопці! Ну, давайте перед тим, як наші гості зайдуть. Дякую. О, клас! Пів. Добрий ранок. Клас, Дім, давай до нас. Давай. Слухайте, ну, ви жартуєте, це ваше життя. Як вам це здається? Як ви вчились цьому? Это как-то так по жизни происходит. Мы, знаете, как это происходит? Это, если смешная ситуация сама тебя не находит, то ты ее находишь, либо создаешь. Вот так. Давайте перед тим, як ми з вами почнемо спілкуватися. Молодець. А ну що, принесли банан, треба їсти. Так, ми зранку ж треба ж снідати. Можна бананом, наприклад. Ось давайте з вами познайомимось. Як звати вашу команду? Як познайомимось? Просто напишу титри внизу, ось так. Ні, я хочу, щоб ви не сказали, як вас звати? А мене звати Андрій. Андрій, добре. Антон. Антон, ми все, команда добре. 2А. 2А. Ми команда радіофізики, от ці парні, ми із Ліги сміху, і також ми займаємося власними проектами, тобто у нас є імпровізація своя, імпровізація. Відеоблог, я бачив, так? Да? Відеоблог, блог, круто. Жарти там. Але от перше таке питання, скажіть, от я коли цікавився, там, блог хотів подивитися, Антон, пишеш у Ютубі, Антон Скуратов, угу. І перші 5 сторінок «Бальні танці». Я просто не міг зрозуміти, можливо, це ти танцюєш. Він просто дуже смішно танцює, і це найсмішніше, що в нього є. Це мій прямий конкурент по фамілії і імені. А, прикольно. Ну, нічого страшного. У мене такого нема, тому що таких мало. Андрій Волкін, якщо вводиш, то там взагалі просто нічого нема. Скажіть, а я дивлюся ваші виступи, і у вас є така людина в команді – Тетяна. А де Тетяна? Спить. Вона, ну як людина, ну всі люди, здається, чого так виділили те, що вона людина. Але, ну, є вона зараз, її сюди не покликали, ви нас покликали, ми за нею відбуваємося. Нас двоє, ми як одна. Я її приглашав, да, просто вона не помістилась в студії. Ну, добре, скажіть. Нас широкі взагалі в студії. А з чого починається гумор взагалі в вашому житті? В житті чи взагалі сам гумор? Ну, давайте перше питання. З чого починається гумор? Просто взагалі. З хорошого настроєння. Добре, відповіли. А з чого ваш гумор почався? Як ви прийшли до цього? Ой, ну це була довга, в мене, принаймні, історія така довга, тому що це такий момент, коли ти розумієш все життя, що ти там якось у всіх компаніях щось жартуєш, да? Ну, це так, є такий стереотип, що ти там жартуєш, один на сцену виходить, там вийде. Але якось, коли потрапив в університет, Київський національний університет Тараса Шевченка, і там у нас є КВН, він завжди був, тоді ще була, наші команди їздили, ну, грати в телевізійний КВН на Міковський, ми там почали грати, я почав грати просто в університеті в КВН, і якось же ще на першому році зрозумів, що це, скоріш за все, буде, ну, я не розумію, як це відбувається в плані оцьому соціальному ліфті, але потім через рік буквально зрозумів, що це просто є такі етапи, тобто ти граєш на одному рівні, на другому, на регіональному, міжрегіональному. А ви вже давно граєте? 8 років. 8 років. У мене все просто. Я просто проснувся, сразу же в команді, все, телевізор, все, ліга. О, я хотіла почути таку відповідь. Опять проснувся, я у вас уже. А ти, знаєте, довго так розповідаєте, щось. Я думала, що ви на нас жартували будете. Просто взяли Антона, ми побачили. Ви що, не виспались, хлопці? Побачили хлопчика з сонячним посмішкою, подумали, чому б йому трошки його оцей от дурнуватість не перейняти на сцену, не передати. У вас хороше відношення в команді, уваження. Слухайте, є взагалі, я знаю, такий стереотип, наче якщо ви жартуєте, наче ви там у Лігі сміху там, чи у КВНі, ви і у житті повинні бути смішними людьми, постійно жартувати. І не було такого якихось конфліктів із вашими там фанами? Є внутрішній конфлікт, єдине що, коли від тебе всі чекають, навіть ви зараз, ми в студію прийшли, от всі чекають, що зразу там, моє підшот з тебе, і все. Але це внутрішній конфлікт, коли тобі, може, якісь життєві проблеми, якісь негаразди, і тобі погано, то от, всі очікують завжди гумору. Тому ти перенастроїш себе, це твоя така професійна риса, ти завжди маєш когось підколоти, У нас така історія є от, у дучах, коли ми десь з'являємося, нам кажуть, проведи щось. А вас не здивувало те, що вас постійно просять... Нам теж кажуть, проведиш. Проведиш? А чого ви не жартуєте? А пожартуйте, а розкажіть анекдот. Є таке. От, ну, ці... А ви можете якісь
А ви можете, ми хочемо підтримати якось цю традицію. Розкажіть анекдот. Розкажіть давай, анекдот. Анекдот? Ну, дивіться. Бажано смішний. Це будівля побудована коли? За Брежнєва ще, мабуть. Я можу про Брежнєва анекдот розказати. Так, давай. Давай. Ні, ви реально хочете анекдот прям просто? От просто хочемо підтвердити цей стереотип і на цьому закінчити. Просто ми ж на центральному каналі, а наша глядацька публіка хоче анекдоти. Так, добре. На камеру буду розказувати туди. Значить, анекдот із 1980-го года. Зупиняйся. Переговори. ФРГ, такой страны уже нет. СССР, такой страны тоже уже нет. И Франция, такая страна еще есть, но им стоит задуматься. На переговорах лидеры, и, в общем, достает, они долго переговаривают, ведутся долго переговоры. Тут достает портсигар, уже через 3 часа, уже все устали, достает портсигар сначала французский президент, и на нем, на портсигаре золотом написано «Французскому президенту от французских женщин». Ну, потом американский президент не выдержал, тоже достал портсигар, на нем написано… Ну, дякую. Да, все, отлично. Не, ну, вот в этом проблема анекдотов, понимаете? Они чуть-чуть выжили из себя, у нас мир сейчас быстрый, нужно шутить на ходу. А як ви шуткуєте? Так, пошутіть зараз якусь таку дуже шутку-шутку класну. Шутку-прибаутку. Жарт якийсь, щоб нам було смішно. Ну от я розкажу нічну шутку, яку Антон придумав в своїй житті, у нас вона була. Точніше, ми йому придумали заход, а Антон придумав просто добіття, тому що він просто отак от по житті живе. Ми там почали, радіофізійська пословиця гласить, лаборант не воробей, і Антон просто от он состоял вещи, так собирал, такой лаборант вообще никто. Ну вот, то есть, это так отбил, и она получилась одна из самых наших. Это подтверждение тому, что юмор рождается всегда и везде. Он внутри нашей голове, и для того, чтобы пошутить смешно, не обязательно готовиться к этому. Ну вот Антон сегодня пошутил с утра очень смешно. Он говорит, я еду в метро, ну к вам, вы сюда. А он говорит... Вы на метро ехали? Не, это случайно. Это выпадковый весь. Да. Он говорит, все отменилось. Ну то есть, а потом говорит, ладно, не отменилось. И вот такие вот шутки Антона. Потом я решил, как действительно... Я нашел лайфхак, как, если ты опаздываешь, своего товарища не смутить. Сказать, смотри, отмена сейчас, я не приеду, все, извини, до свидания. Потом он как, а ты ему такой, нет, я шучу, я буду просто через 15 минут. Все, он сразу же по-другому. Таке запитання, у мене взагалі проблеми з гумором. Я така людина, він у мене або, вибачте, дуже такий чорний гумор, або... Ніякий. Ні, просто взагалі можна навчитися гумору? Да. От як це можна зробити? Є багато книг. Книг? Ну, ні. У нас також є книги, бачите, за вами. Ну, а що потрібно читати? От такі можна, модне слово, топ. Ні, насправді спочатку не треба, мабуть, читати. Це, ну, має бути якийсь все ж таки талант, але гумору треба навчитись. Я кажу люди, які, що не можна навчитись гумору, проте, якщо ти маєш розуміти, все робиться на конструкторах. Там є їх там, я нарахував за свої багато років вже 9, мабуть, конструкторів гумору. Ну, тобто парадокс, ти там маєш проводити там інструменти гумору, там метафору, ти ще з чимось порівнюєш там якусь ситуацію, кажеш, це як, і переводиш якийсь смішний приклад, ну, як і люди вважають смішним. Головне не намагатися бути смішним. Тому що якщо ти хочеш, а було б смішно, якби було ось так, то це, скоріш за все, буде або там снеп-клепками, ну там когось вдарити, ну так, це буде можливо смішно. Але якщо ти намагаєшся бути смішним, от треба зробити щось смішне, це із-за цього це велика проблема в КВНчиків і там ліга смішників, в стендаперів, що коли ти кажеш, ну я комік, займаюся гумором, і тобі одразу кажеш, що ти, бо якщо ти... Юмор, так, що, на чому багато чорного времени, так? Чому? Я чула, що у вас є хтось там син якогось там декана, так? Якогось там, да, это я. Какой-то син якогось декана. Ага, і як ти це допомогло тобі і потім? Це тяжело по житті, на самом деле. Тяжело. А це реальна історія, чи це? Да, да, ну реальна історія життя, це проблема на самом деле. Коли ти тобто родився, у тебе все є. Понимаете, это на самом деле большая глобальная проблема, да. То есть у тебя ты ничего как бы ничего не жаждешь. Не, ну на самом деле что-то жаждешь, там покушать там типа омаров в страусином соусе. Запросы у нас шикости, да. Нормально, да? Не, на самом деле, ну, да. То есть, шутки шутками, но каждый образ в любом случае от чего-то зависящий, он рождается из жизни. То есть у нас нет такого, что ты будешь таким-то. Как-то человек себя проявил, как-то, вот, и вот к нему это как клеймо прицепилось. Поэтому, то есть, это не всегда придумано. И каждый человек играет, я считаю, что вообще лучшая игра — это самого себя.
Поэтому, когда так вы говорите... у Станиславского написано. Вот просто будь собой, если ты убиваешь жену, играй Отелло, не убиваешь жену, просто вот ходи. Поэтому, когда вы говорите, там, пошути, там, либо, ну, давай анекдот, оно сразу как-то, знаете, как-то вот закрываешься и думаешь, вот лучше пошутить, когда тебя этого не ждут. Должно быть неожиданно всегда. А вот у меня такое питание. Ну, є білий гумор, є чорний гумор. Так? Ні, є гумор. Є гумор. Є просто тобто, якщо... грані його, як ти його сприймаєш. А як же жарти нижче пояса? Нижче пояса, якщо ти там скажеш ну, він якісь гумор, слова. Просто... Не треба казати зараз, нас там дивляться діти, але... ми дивимося. Так. Ну, як ви до цього відноситесь? Ви жартуєте там, де є слово, яке потрібно запікувати? З удовольствием. Це ближче? Ні, це не ближче. Ну, це дивлячись від ситуації, просто є гумор. А є, є просто, є взагалі слова там, да, є мислі, є там щось таке, але як їх просто восприймають? Є люди, є банани. Філософ Андрій. А банани смачні, до речі. Слава вже доїдає банан, розумієте, які нам хлопці принесли. Я просто не мав піти з пустими руками. Скажіть, а під час, коли ви брали участь у Лізі сміху, взагалі якось були у вас до вас обмеження, ваш гумор якось його трохи так? Ні, це не потрібно казати. Це тільки такий фільтр. Це фільтр, але він не направлений на те, що там цензура в плані така, як ну цензура ще не можна, чи якась політика. Це просто фільтри творчі, скажімо. Ну це кажуть, це не стоїть в ну, в общем ряду, як нам говорять, не стоїть в общем ряду з остальними, будь слабіє. Придумайте, що получше, тому що ви можете з цього проіграти. Тобто немає такого фільтру, що не шутіть про правительство, про раду, тому що вас там закроють. Ні, ну коли слишком чорний юмор, коли він слишком уже неотесний, редактор може сказати, що типу, ми вас предупреждаємо, що це все-таки краще цього избежати. Или вирізають, коли вот, є ж у нас все-таки цензура на телевізії, є закони там, ну, про какие-то там... Такі певні. Ну, да, то есть... Ну... Скажіть, а ось, ну, ви граєте в Лізі сміху вже не перший раз, не перший раз приїжджаєте на фестиваль, а які, може, є якісь команди, які ми ще не бачили, вони дуже смішні? Ви такі пам'ятаєте? Є. Взагалі майже у будь-якої команди є щось таке смішне, щоб ви побачили і посміялись. Просто проблема в тому, що команда, яка виходить в телевізор, вона має 70% мати смішного, такого, щоб всі посміялись, і хоча б 30% ну, такого, що там щось незрозуміле. Але майже в будь-якої команди є хоча б 3% того, що ну розірве майже всіх. Просто щоб накопичити такий досвід та матеріал, треба пройти там певну шкалу таку. І як ви вважаєте, що у вас ці 3%? Які вони? Ні, у нас 93. 70, 70, 70. Що найсмішніше? Да, такі команди самоопитні беруть, тому що їм не треба щось писати. Либо у них є вже примір написання, либо у них є вже багаж якийсь. Але все одно для вас трохи писали якусь, ну, якісь жарти? Чи це взагалі саме ваше? Ні, ні, повністю наші жарти. Яка візитівка вашої команди? Номер телефону наш просто, щоб ми на свадьбу приїхали. В плані візитівка. Ну, візитівка це... Як вас пізнають? Нас пізнають за таким вираженням обличчя. Ага. І в ну, і там, светер такі. Світера, ось так от рукою машеш, там, от, а ці парні з крутими. А можете співати зараз? Ну, ти... Да, да. Go, вот эти парни с крутыми свитерами. Це не качає. Зараз ні, але я можу поговоримо. Вона у нас просто відповідає за чорний гумор, я просто мовчу. А які у вас фірмові светри? Я щось. Білоруський трикотаж. Білоруський трикотаж. А чого білоруський? Просто там заказали. Там заказали. Фабрика дешевая, знаєте, на неї там. Я смотрел под заказ нам шили. А, да? На зале. Это на машинке. Ну, реально, это связано. Это вязаные вещи. Да. После того, как вы брали участь у Лизі сміху, взагалі, что изменилось саме в внутреннем стані? Чи это взагалі воно пройшло, как звичайный конкурс и не дало никакого відбитку? У меня есть 19 тысяч подписчиков в Инстаграме. Це перше. А ми щось таке внутрішнє. Ну, це дає те, що ти впевнений. Ну, ти до цього багато років іде. Ну, Антона ми взяли зразу. Йому дуже повезло, від нашої. Він талантливий чоловік, талантливий чоловік, талантливий во всьому. Але ти просто впевнений стаєшся в собі, що так я можу. Ну, тобто я не зря, да, не займався цим стільки років. І що нарешті настав той момент, коли прийшла признання. Хоча б ну, від тих людей, яких я дуже поважаю, там редактори цієї ліги, там ті які мама. Розбираються. Мама також, Антона мама в першу чергу. І ну, ті, хто розбирається в гуморі, вони
Скажіть, а ось ви там 8 років займаєтесь гумором, щось там шуткуєте? Вже 9. 9, так? Вже, от саме зараз. Да. А скажіть, ви на щось заробили цим гумором? Чи це як іди влаштуйся на нормальну роботу? Відкрили свій мікрофон. Я за своїм прийшов, бачите, нікого немає мікрофону. Ну, гумором можна заробляти чи можна. Ні? Можна. Просто дивіться, скільки треба вам для життя. Оскільки тобі треба в місяць? Ну, десь $1000. Що так? Клас, а можна я буду вести цю програму? Я працюю на цьому каналі, нехай всі знають. Зараз всі із КВН, конкретно, якщо обсуждати, то дуже багато вийшло зірок. Наприклад, ну як там Харламов, наприклад, Рєва, можна навіть за можна взяти Україну. Україну, давайте Україну. От всі, кого ви знаєте, от зараз там, да, топи, типу Зеленський, вся його команда, ЦКВН, ну, в якийсь момент був. Ті, що зараз там Ласточкін, всі, хто сидять в Лігі сміху, так чи інакше пов'язані, ну, майже всі з КВНом. Тобто КВН це такий соціальний ліфт для людей, які не туди поступили. Але зуміли це собі сказати і займатися тим, чим вони хотіли займатися з дитинства. А от скажіть, от є в творчості, коли у вас, наприклад, порівнюють там, ти заспівав якусь пісню, кажуть, ну це ти там схожий на Монатіка, ти схожий там на Потапа. А ось вам не кажуть, що ви на когось схожі? Кажуть, на кого? Ну, нас там зрівнюють з кавенськими командами Фістех з Довгопрудного, нас там Кефір Нягань. Ну, ми зовсім різні. Ну, це ми так вважаємо. Можливо, хтось побачив якусь паралель. Ну, Кефір, ви не схожі, дійсно. Ну, паралелі, а для когось? Кефір, це була команда така з КВН, дійсно. Нягань, таке місто було. Може, село я не... Ви зараз чим займаєтесь? Конкретно сейчас? Ну, взагалі у вас... Мы после эфира едем на репетицию нашего импровизационного шоу. Вот, расскажите про это шоу. Мы в центре Киева, прямо возле Гулливера. Бассейная 12, 19.00. На сегодня мест нет. Мы устраиваем свое импровизационное шоу. К нам приходят зрители, они нам задают тему какую-то, а мы ее обшучиваем. Тож це такий найвищий рівень. Імпровізація. Імпровізація давайте це найвищий рівень. Зараз зробимо невеличку імпровізацію. Наприклад, у нас тема сьогоднішнього дня – гумор. І в нас сьогодні буде ілюзіоніст. Якісь нам декілька жартів для того, щоб ми з ними якось поспілкувалися на рівні. Так, наприклад, ти ілюзіоніст, а ти... Слухай, нехай вони самі вигадають, чого ви даєте. Ні, давай. Як це робиться? Навчіть нас, тому що у нас сьогодні буде дуже такий важкий гість, ілюзіоніст. Він буде робити багато... Я теж ілюзіоніст. Ну, дивіться, що якщо ти можна одною ладошкою хлопати, це вже... А ти так можеш? Ви його перехоломшите цим, і не треба ніяк буде йому нічого. Ви бачите, які можна там вийти парни? Ти йому так і покажеш. Я ж теж, смотрите, хоп, прикол, раз. Мене вже намагався Діма сьогодні цим. Я в мене просто мікрофон, але насправді це не всіх виходить, тому що я скільки не намагаюсь, мене палець залишається на місці, дивіться. Видите, як би талантливий чоловік, талантливий во всьому, я ще розповідаю. Ілюзіоніст, і що він має, що ви йому хочете сказати? Він просто буде показувати там якусь магію. Слухайте, ну побачите. Якщо хочете, можете на вас в фокусах буде показувати. Так, мені цікаво насправді прийти подивитися, де можна на ваше шоу. Ну от сьогодні у нас буде о 19.00 на басейні 12. Це басейн. Да, це центр міста. Там, але не знаю, чи сьогодні там здається вже немає місць, але ми її знайдемо, якщо що. Тож, якщо немає місць, і це така велика будівля, популярність? Ну, не так, що можна? Популярність. Просто якщо це. Ми намагаємося вийти на рівень, що це буде кожен тиждень. Ну, кожну п'ятницю, щоб люди знали, що якщо нема куди, ну, хочеться кудись ходити, щоб повеселитися, посміятися, приходьте на бітву імпровізації, ми так її назвали. Ми там будемо жартувати. Драться шутками. Це коли буде? Це? Ну, сьогодні, а потім ми їдемо в тур. Неділя, ми їдемо там, в тур. Да, і після туру ми хочемо кожен. А як вас знайти в інстаграмі? У мене також є. Вот эти парні. Вот эти парні, так? Да, слідно. Тож, глядачі, підписуйтесь, цікавтесь, ходіть на шоу і. А ми дякуємо вам, що ви завітали до нас, розповіли трошки про гумор. Це дуже удобно, все, спасибо. До побачення. В этом случае можна і мікрофон держати, і хлопець самому собі. Це класний лайфхак.